Вітаю вас в ефірі телекомпанії «Круг» новини тижня. Тільки найцікавіші події та теми минулого тижня для вас підготували наші кореспонденти у студії Катерина Філіпова. Сьогодні в нашій програмі ви побачите. З 15 вересня в Одесі подорожчає проїзд в маршрутних автобусах. Тепер за нього нам доведеться платити майже в півтора рази більше. Численні порушення прав відпочиваючих орендарями міських пляжів виявили активісти громадської ініціативи «Пляжний контроль Одеси». Польща пропонує надіслати своїх експертів для участі в дослідженні поховань жертв сталінських репресій на 6-му кілометрі Овідопольської дороги. З 15 вересня проїзд в одеських маршрутках подорожчає. Відповідні інформаційні оголошення почали розклеювати в різних маршрутних автобусах, що курсують містом. На даний момент вартість проїзду в маршрутному таксі складає 7 гривень, а вже з 15 вересня на одеситів чекає подорожчання. Вартість проїзду зросте на 3 гривні. У підсумку передавати за проїзд городянам доведеться червонець. За словами перевізників, ціну вирішили підняти через збільшення витрат на утримання автобусів. Однак багато одеситів заявили, що не готові платити 10 гривень за поїздку в маршрутці з розбитим салоном, скрипучими колодками і пошкодженим корпусом. А подібні екземпляри зустрічаються досить часто. Нагадаємо, останній раз ціну за проїзд в маршрутних автобусах підняли з 5 до 7 гривень в січні 2018 року. Орендарі одеських пляжів за сприяння мерії припускають численні порушення прав відпочиваючих. Перевірку дотримання бізнесменами законодавства і місцевих правил провели активісти громадської ініціативи «Пляжний контроль Одеси». Ініціативна група «Пляжний контроль Одеси» почала працювати в середині липня. Менш ніж за 2 місяці виявили безліч порушень вздовж усього узбережжя. Нами було обработано більше 15 звернень від пострадавших, від туристів, від жителів. Ми посетили більше 15 пляжей, якщо сумарно брати, з тих, де ми були. Сделали более 5 обращений в поліцію, составили заявлення, составили необхідні документи. За підсумками громадської інспекції пляжів довелося зробити невтішний висновок. Ситуація на наших пляжах не улучшається. Наоборот, з кожним роком вона ухудшається. Порушення, допущені орендарями пляжів, всюди однакові і повторюються із року в рік. Найбільш популярним порушенням є та сама відсутність 30-відсоткової зони вільної від платних послуг. Тобто орендарі просто-напросто заполоняють весь пляж, вони виставляють шезлонги, навіть ті, які не потрібні наразі їхнім клієнтам, виставляють наперед, аби звичайні люди не могли потрапити на пляж. Також з найбільш популярних порушень – це те, що відсутній вздовж води вільний прохід. І таким чином вони відрізають можливість звичайним громадянам, звичайним одеситам або особам, які не можуть заплатити за топчани, можливість потрапити до води. Правоохоронні органи здебільшого не зважають уваги на те, що звичайні громадяни не можуть потрапити до пляжу. При вивченні законодавчої бази виявилося, що пляжу в Одесі взагалі немає. Були створені пляжні правила, так називаємо пляжні правила, при відсутності пляжу. Якщо ви подивитесь в градостроїтельній документації, ви там не знайдете пляжі. Їх нет. Одеська дійсність далека від закону. Всім правлять гроші. Дуже великі. Оренда пляжів – ситна годівниця корумпованих чиновників різних рівнів. Так називаємо пляжні правила, вони спеціально прописані настільки розмиті, щоб заложити туди, звісно, цю корупційну составляющу, яку, по моїй інформації, це, звісно, нічим не зможу підтвердити, але яка в цьому сезоні платежі корупційні виросли в 6 разів, в відлічі від інших. Естественно, предприниматели пытаются отбить эти деньги всеми возможными и невозможными методами. И в первую очередь сами предприниматели должны быть заинтересованы в том проекте, что мы хотим продвинуть под прозрачным пляжным правилом. В первую очередь это плюс для них. Найгірші справи в Аркадії. Найпопулярніші у одеситів і приїжджих пляж, колись відомі по всьому Радянському Союзу, нинішня влада зробила зразком правопорушень. Самим епіцентрі, в так називаємо
опухоли, такой раковой, да, стоит Аркадий. Если мы сможем побороть тот хаос и тот беспредел, который происходит в Аркадии на данный момент, то мы сможем побороть всех остальных и привести наши пляжи, наш город в порядок. Начиная от законодательства, от водного кодекса нарушения, там стоят капитальные споруды в 100-метровой зоне, то есть непосредственно на берегу, что прямо запрещено законодательством. Но вот каким-то образом они там стоят, и как они получили право собственности, это огромнейший вопрос. Аркадия, это, я же говорю, это такая раковая опухоль, которая дает метастазы по все наши городские пляжи. Відстоювати права громадян повинні не одні громадські активісти. Поки одесити мириться з беззаконням, воно триватиме. Не бойтесь визивати поліцію, не бойтесь знімати, ви маєте повне право на общественных пляжах. Ни один пляж города Одессы не должен быть частным. Если вам говорят, что это частная либо чья-то территория, это неправда. Вы имеете полное право снимать. Громадская инициатива «Пляжный контроль Одессы» пропонує міській владі довести до розуму хоча б діючі правила користування пляжами. Планируем совместно с депутатами, с нардепами, со всеми, кто сможет нам в этом помочь, планируем все-таки пролоббировать данные новые пляжные правила, которые будут удобны в первую очередь для одесситов и туристов города. Перспектива цієї ініціативи є туманною. Громадські активісти вже подавали свої пропозиції в мерію. І ніякого толку. Важливо, щоб влада хотіла діяти по правилах. Якщо не хоче, розмовляти марно. У дворі будинку номер 1 по вулиці лейтенанта Шмідта ще в липні місяці утворився провал. Його розміри стрімкими темпами зростають, а співробітники житлово-комунальної служби спільно з чиновниками на проблему не реагують. Провал стався в арці – це єдиний вхід у двір і, власне кажучи, прохід до квартир. Його масштаби вже торкнулися обох стін арки. Кожен день городянам доводиться без перебільшення перестрибувати через дірку, аби вийти з двору. Про проблему місцеві жителі повідомили до житлово-комунальної служби перший же день появи порталу. А потім протягом місяця ще написали кілька звернень на міський сайт 1535. Але, як бачимо, все безрезультатно. Місцева влада не реагує, а провал тим часом зростає. І ось стурбовані мешканці знову пишуть до єдиного центру звернень громадян в надії, що їх почують і допоможуть. Ось текст з місту скарги. 21.07.2021 року у дворі за адресою Шмідта 1 утворився величезний провал. ЖКС Фонтанський ігнорує цю проблему. Провал став ще більше. Небезпечно ходити, тут також ходять діти. Прошу вжити заходів, адже це наш єдиний прохід. Одного ранку ми просто не зможемо вийти з двору. Ще гірше, половина будинку впаде. Це місце, де ми кожного разу ходимо зі страхом. Прошу терміново вжити заходів. Місцеві жителі відзначають, за останні кілька років це вже далеко не перший провал в цьому місці. Однак до таких масштабів він не доходив ще жодного разу. Ймовірно, проблема досить серйозна і криється глибоко всередині. На жаль, турбуються тільки городян. Відзначимо, що будинок номер 1 по вулиці лейтенанта Шмідта є і пам'яткою архітектури. Здавалося б, до таких будинків повинна бути особлива увага. Але, на жаль, фасад будинку руйнується, та й сам будинок вже трохи просів. А якщо не усунути провал, то думаємо, що обвалення, про яке так переймаються мешканці, неминуче. В Одесі біля одного з будинків зростає черговий провал, верніше провали. На цей раз ходи до підземного царства відкрилися на Новосельського 91. Перше, що зустрічає вас при вході у двір – це провал. Спочатку один, діаметром десь сантиметрів 20, біля каналізаційного люка, а потім другий. Його масштаби вже більш серйозні. Як і сама картинка. В такому стані прохід у двір знаходиться вже більше 2 місяців. Як зазначають місцеві жителі, спочатку портал утворився влітку, коли почалися перші рясні опади. Постійно, коли дожди сильні, у нас постійно ріки сюди йдуть, і вони отак от сюди ллють. Ну тут, коли ми вложили, ми тут гроші свої дали і з цементом положили, тому тут не вимиває. А там просто на пісок положена плітка. Коли ріка йде, то виходить, вимиває цей пісок. Ну от це коли останній раз то були, в іюні там, або коли от ці сильні
дожди. Ну и оно пошло, короче, туда залило и пошло. Она начала туда под фундамент дома идти. И с той стороны, короче, вымыло все. Ну и вот так вот. В ЖЭК ходили, в ЖЭК звонили. Никому ничего не надо, никто не приходит. Скидатися грошима і самостійно усувати проблему городяни не хочуть. З двох причин. Перша. Вони вже одного разу це робили, коли комунальники проводили ремонтні роботи. Розрили канаву, поміняли трубу і пішли. Тоді городянам від безвиході довелося самостійно закладати канаву і укладати плитку. Друга причина – це те, що просто засипати піском і укласти полотно – не варіант. Адже з черговим дощем вода знову вимиє пісок. І результат буде такий же. Жильцы уже собираться деньги не хотят уже, потому что один раз уже собирались мы, слаживали, выкладывали нам тут канализацию, меняли, все бросили, оставили. И, короче, люди сами мы собирались, выкладывали обратно эту плитку, засыпали этим вот. И потом оно опять вымыло, и уже никто не хочет. Все, ждут ЖЭК. Ну вот, и стоит до сих пор, вот оно уже больше двух месяцев. Больше двух месяцев вот эти вот дыры? Ну, да, наверное, 2,5 где-то вот эти дыры стоят. Так что никто не... Я вообще возмущалась тем, что у нас вроде же договора, мы там с какими-то подписали, типа там новые ЖЭКи, то есть мы с ними подписали договор. Тем не менее, они никак не реагируют на вот это все вообще. Я правильно понимаю, вот там вот эта вот большая дыра, это вход в подъезды? Там, да, получается, подвал идет, вот это вот идет канализация, вот эта канализация идет. И там, получается, подъезд, под ним пустота идет. И я так понимаю, ну куда могла эта вода уходить, кроме как в подвал, видать, в эту пустоту. То есть, ну, если так будет затекать, то эта же стена может просто рухнуть рано или поздно. То есть, ну, никакой реакции, то есть, я не знаю, чего они ждут. А каком уже подвал? Вот этот, который на Нежинскую, господи, я его номера что-то... Да, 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 да. Вот там вот. Ну, вот это вот и стоит у нас. Ну, даже больше уже двух месяцев. Тут проблему потрібно вирішувати більш глобально і, відповідно, за участю компетентних служб. В даному випадку – житлово-комунального сервісу «Портофранківський». Ось тільки співробітники даного комунального підприємства звернення городян геть ігнорують. Мало того, що другий провал утворився біля входу до під'їзду, якщо він ще розширить свої межі, то мешканці не зможуть вийти, зайти в будинок. Так ще й вся вода стікає до підвального приміщення. А як відомо, жодна будівля не вітає такого мокрого сусідства. Тому одесити і стали побоюватися ще й за цілісність свого будинку. Ну, да, не дай Бог, если пойдет опять сильный дождь, то тут уже промыта, уже дорожка промыта, то есть, я думаю, оно, если пойдет, то оно пойдет туда, подвал топитесь, под эту стену, и... а тут еще этот дом старый, и, как мой муж смотрел, осматривал, тут еще и фундаментов нету, то есть, как-то когда-то еще строили его там как-то, то есть, даже нету нормального фундамента. Не дай Бог, если насчет постоянно вот это затекать вода, то просто вот это все может рухнуть. Вы представляете, вот это халам, это все бабахнет. Ну, вони навіть не прийшли, не посмотрели. Поки комунальні служби не діють, у дворі почався проявлятися вже третій хід у підземне царство. І це явно недобрий знак. Аналізуючи ситуацію, складається враження, що під плиткою суцільна пустка. Це лише враження, однак усувати проблему слід в терміновому порядку. Інакше ніхто не знає, яким буде підсумок. Якщо ви скаржитесь до єдиного міського центру звернень громадян та вам щось обіцяють, це ще нічого не означає. Чиновники мерії звикли давати обіцянки і обманювати. В тому числі на своєму сайті. Як діє така система роботи з народом, знає багато одеситів. В кінці вулиці Космонавтів між будинками номер 56, 54 і 52 благополучно існує побутове звалище. Поруч стоять контейнери, але ця ознака цивілізації ніяк не покращує санітарний стан ділянки. Майже впритул продуктовий магазин, другі двері якого з заднього боку виходять прямо на купу сміття. Повз звалища змушені проходити не тільки жителі найближчих будинків, але й батьки з дітьми, учнями розташованими неподалік школи та вихованцями дитячого садочка. Ніхто не приїжджає, якщо б вони обіцяли, не приїхали б, забрали. Так що ось такий безпорядок. Раніше було все добре, а зараз що тут твориться, хлама стільки. Ну, як ви думаєте, яке впечатлення? Гадкое. Ось скільки мусора валяється.
хотелось бы, конечно, чтобы было чисто. Мы здесь каждое утро проходим школу, и достаточно неприятно за этим всем наблюдать. И воняет очень. И запах, да, не очень. Ну, запах – это одно, а количество мусора – это впечатляет. Ну, что я могу сказать? Ну, жалуются, потому что надо убирать, а не убирают. Да, жалуемся. Пусть убирают. Уже сколько оно лежит здесь. Каждый день накапливается, и непонятно, когда оно будет убрано. Как будто где-то, я не знаю, свалка какая-то за городом. А это ж в городе, в черте города. И вот такое получается. І раніше було, ну, немножко, а то ж смотрите. Хтось із місцевих жителів вже написав на сайт єдиного міського центру звернень громадян. І навіть отримав відповідь. Це приклад того, як в мерії обманюють одеситів. Було написано, що вирішить проблему до 6 вересня. Сьогодні вже 8. До кого звертатися вже не знаю. Втратив уже надію, руки опустилися. Одного не зрозумію. Навіщо все це потрібно? І навіщо ви потрібні? Якщо нічого не змінюється, стає тільки гірше і гірше. Діти в садочок скоро не зможуть потрапити через звалище. Мене на днях трохи машини не збила, так як сміттєві контейнери стояли на дорозі, і через звалище на силу доводиться ходити. Скільки разів ще потрібно звернутися до чиновників мерії, щоб департамент міського господарства прибрав сміття? Автор скарги прав. Якщо стає тільки гірше, а влада не працює, її потрібно змінювати. Чиновники Одеської мерії хочуть добре жити, за європейськими стандартами. Платити за комфорт соратників Геннадія Труханова доведеться городянам. Наша муніципальна влада вже вкотре закуповує для себе іноземні автомобілі. Їздити на українському автомобілі «Таврія» чиновники мерії не можуть. Для них сісти в вітчизняну машину принизливо. Купити всі «Мерседеси» або «БМВ» було б занадто зухвало. Аби не надто дратувати народ, вирішили витратитися по-скромному. Мерія має намір придбати 13 машин. 5 мільйонів 100 тисяч гривень з міського бюджету виділили на покупку 11 «Рено Сандеро». Автотранспортне підприємство Одеського міськоконкому вже оголосило тендер. Все чесно і прозоро. До 30 листопада машини повинні прийти. За технічними характеристиками в рекламному оголошенні маленький джип пристосований для пересування по ґрунтових дорогах. Навіщо це потрібно міському чиновнику? Напевно, збираються у вільний час їздити відпочивати за місто. Центр соціальних служб міської ради оголосив тендер на покупку 2 Kia Sportage за 1 400 000 гривень до кінця року. У базовій моделі можна вибрати систему повного приводу і міняти режим управління в залежності від місцевості, по якій їде автомобіль. Так сказано в описі його технічних характеристик. Міські соціальні працівники теж хочуть покататися подалі від міста і з комфортом. 6,5 мільйонів гривень з міського бюджету підуть на забезпечення комфортного життя дрібних чиновників. Тобто, щоб возити їхні тіла. Напевно, тоді вони відразу стануть краще працювати, а місто – процвітати. В Одесі встановили перші берлінські подушки. Що це і навіщо вони потрібні – далі в сюжеті. Берлінські подушки з'явилися на площі Дерев'янка в Малиновському районі Одеси. В Одеській міськраді голосно заявили, що вони були встановлені в рамках системної роботи з підвищення стандартів безпеки дорожнього руху. Особлива увага приділяється ділянкам доріг з напруженим трафіком. Ці пристрої є аналогом лежачих поліцейських. Проте, на відміну від лежачого поліцейського, берлінська подушка займає не усю ширину проїжджої частини, а розташовується безпосередньо на смузі. Вантажівки та автобуси, а також усі види громадського транспорту зможуть проїжджати такі нерівності майже непомітно. А ось легкові машини будуть змушені злегка скидати швидкість. В Одесі за допомогою берлінських подушок планують контролювати швидкісний режим, а також усунути проблеми з вуличними перегонами. Відзначимо, що планують і нібито хочуть дуже давно. І все, що змогли встановити за роки планування – дві подушки. Польща зацікавлена в дослідженні поховань жертв сталінських репресій на 6-му кілометрі Овідопольської дороги. З офіційною пропозицією до української сторони звернувся прем'єр-міністр Матеуш Моровецький на 30-му економічному форумі, що відбувся в Польщі. Як повідомляє агентство «Укрінформ», під час спільної прес-конференції з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем, прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моровецький запропонував направити польських експертів для спільної роботи на розкопках в районі 6-го кілометра Овідіопольської дороги. Нещодавно виявлено поховання під Одесою, де НКВС, радянські комуністи, вбивали українців, поляків і людей інших національностей. Ми можемо дуже швидко спільно почати роботу.
На думку голови польського уряду, у двосторонніх відносинах є складні питання, які необхідно з'ясувати. Україна повинна дозволити ексгумацію польських жертв на своїй території. Масове поховання розстріляних жертв сталінських репресій в районі 6-го кілометра виявили у 2008 році. За документами українських архівів, протягом 1938-41 років тут поховано 8633 людини. Всі архіви сфабрикованих кримінальних справ проти так званих ворогів народу до цього часу не розібрані. Можливо, в місті їх було не менше 18 тисяч. До початку серпня група істориків і волонтерів виявила 6 ям з останками декількох тисяч убитих. З короваєм та сіллю, квітами і кульками так зустрічали біля терміналу аеропорту спортсменів нашої команди. Вони прибули до Одеси з 16-х паралімпійських ігор 2020 в Токіо. Зустрічати паралімпійців прийшло понад 50 осіб. Вони підготували транспаранти, квіти і кульки, а також каравай в українських традиціях на рушнику. І з гучними оплесками зустріли наших спортсменів. З Токіо прибули 7 стрільців і 3 тренера національної збірної. Четверо з них привезли медалі до Одеської області. Роман Полянський отримав золото за академічну греблю. Перше срібло вибив з пневматики Андрій Дорошенко, а Василь Ковальчук та Ірина Щетник настріляли на друге і третє місце в своїх заліках з польової. Відзначимо, що відпочити вони можуть не скоро. Після радісних обіймів біля трапа має бути спілкування з журналістами на брифінгу і інші заходи. В цілому українські паралімпійці на літніх паралімпійських іграх 2020 на Токіо привезли додому всього 98 медалей. 24 золотих, 47 срібних і 27 бронзових медалей, заробивши на них в цілому 8 мільйонів 200 тисяч доларів призових грошей. І тим самим посіли шосте місце в турнірній таблиці. Протягом останніх тижнів в Одесі та області помітили величезну кількість гусениць, які масово поїдають листя на деревах і доводять до жаху місцевих жителів. Про це повідомляють численні користувачі мереж. Йдеться про личинки американського білого метелика, які занесли в Одеській області ще в 1966 році. Ці шкідники поїдають більше 200 видів рослин, а природних ворогів у нашій місцевості не мають, тому швидко розмножуються. Для переродження гусениці на метелика потрібна температура близько 23-24 градусів та 40-45 днів. Фахівці кажуть, що цьогоріч склалися сприятливі умови для розмноження цих шкідників. У порівнянні з минулим роком шкодочинність метелика значно зросла, оскільки за високої вологості повітря 85-90% та температури близько 30% гусениці шкідника відроджуються через 4-5 днів після яйцекладки. Також велика кількість гусениць пояснюється підвищеною сонячною активністю. Зазвичай це відбувається раз на 10-11 років. Для людей шкідники не небезпечні, проте можуть викликати багато неприємних емоцій, якщо почнуть масово заповзати у будинки. Фахівці надають поради, що треба вдіяти. Самостійно боротися з гусеницями можна лише на початковому етапі, зрізавши хвору гілку. Якщо ж личинки поширилися, потрібно викликати фахівців Мізг-Зелентресту. Вони вводять спеціальні ін'єкції деревам, але тільки у центрі міста. Процедура досить коштовна, тому нашестя гусениць багатьом одеситам-зелентрестівці радять просто перетерпіти. Експерти рекомендують у разі появи почервоніння чи пухирців на шкірі після контакту з гусеницями звернутися до медиків. Найбільша кількість личинок зазвичай спостерігається наприкінці літа, а от зникають шкідники тільки з приходом холодів і осінніх дощів. Варто зазначити, що останній раз личинок американського білого метелика бачили в Одесі 2 роки тому. Одеситам пропонують дати імена малюкам, що народилися в нашому зоопарку в 2021 році. Цього року в Одеському зоопарку народилося багато малюків – лані, муфлони, верблюди, мунджаки, антилопи, дикобрази, вовки і багато інших. За традицією, Одеський зоопарк оголошує конкурс «Дай ім'я малюку». Таке повідомлення з'явилося на сторінці звіринця у Фейсбук. Тут же в альбомі розміщені фотографії новонароджених дитинчат. Під фото вказано кількість тварин цього виду і їхню стать. Усі підписники сторінки «Одеський зоопарк» можуть поділитися в коментарях своїми ідеями щодо імен для діток. Пропозиції приймаються до 24 вересня включно, і вже в суботу, 25 вересня, у зоопарку відбудеться свято «День малюків», на якому будуть оголошені підсумки конкурсу і обрані імена для звірят.
Таким побачили цей тиждень наші кореспонденти. А нам залишається побажати вам гарного настрою, оптимізму і тільки добрих новин. Всього найкращого і до нових зустрічей в ефірі.